Слава Україні! Слава силам оборони України! Вітання усім глядачам 24-го каналу. Одразу розпочнемо ми з вами із приємної новини, яка з'являється прямо зараз. Данія і Нідерланди розпочали передачу Україні винищувачів F-16. Вже цього літа вони допомагатимуть захищатися від російської агресії. Про це заявив Держсекретар Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкен під час громадського форуму НАТО на полях саміту Альянсу в Вашингтоні. Про це передає кореспондент Укрінформу. Більш детальніше, що саме сказав Блінкен, почуємо далі. Поки ми говоримо, зараз триває передача літаків F-16, які прямують з Данії, прямують з Нідерландів, і ці літаки будуть літати в небі України вже цього літа. Також президент України Володимир Зеленський анонсував найближчим часом рішення щодо винищувачів F-16. Про це глава держави заявив у своєму відеозверненні. Він сказав наступне, цитую, «Сьогодні продовжуємо роботу у Вашингтоні. Буде, зокрема, вже дуже скоро рішення по F-16. Збільшуємо кількість літаків, доступних Україні. Вчора для України ми отримали рішення про ще 5 патріотів і десятки інших систем протиповітряної оборони. Сьогодні рішення по літаках». І як сказав президент, також процитую, що саме він на чому він наголосив у своєму відеозверненні. Там в угодах підтримка санкцій проти Росії, підтримка нашого вступу в ЄС і НАТО, підтримка нашого захисту, наших воїнів, усіх наших людей, відбудови. І все це ми враховуємо в безпекових угодах саме так, як потрібно. Щодо F-16, то Норвегія ухвалила рішення передати Україні 6 винищувачів F-16 і поставки літаків, наголошу ще раз, почнуться цього року. Про це заявив прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере, повідомляю з посиланням на VG. За його словами, здатність України захищатися від атак з повітря має вирішальне значення для її оборони від Росії. Норвегія прийняла рішення передати в дар Україні 6 винищувачів F-16. Ми плануємо почати поставки у 2024 році, заявив прем'єр. У серпні 23-го року Стере під час візиту до Києва оголосив, що Україна отримає від Норвегії винищувачі F-16, однак прем'єр-міністр Норвегії тоді не став розкривати ні їхню кількість, ні терміни поставки. Щодо F-16 для України, підсумуємо. Інші країни, які входять до авіаційної коаліції, а саме Данія, Нідерланди та Бельгія, пообіцяли передати Україні значно більше бойових літаків, ніж зараз передає Норвегія. Данія передає 19 літаків, а Бельгія нещодавно оголосила, що їхня пожертва складе 30 літаків. На початку липня у Нідерландах дозволили експорт до України 24 винищувачі F-16. Тим часом президент України Володимир Зеленський пояснив, чому він категорично проти замороження війни з Росією. Про це глава держави сказав під час виступу в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, чи досі відновлення контролю України над кордонами 91-го року є метою, та чи бачить він припинення війни для України шляхом переговорів. Президент України наголосив, що найкращим шляхом завершення війни вважає організацію другого саміту миру і підготовку відповідного плану, але одночасно світова більшість має змусити російського диктатора Володимира Путіна припинити війну. Зеленський сказав, процитую, «Це найкращий шлях, і коли ви говорите про території, ви повинні знати, що у першу чергу, звісно, ми повинні врятувати людей. Водночас, як відзначив глава держави, якщо російські війська залишатимуться на українській території, то це буде заморожений конфлікт». Ми не хочемо, щоб він був на нашій території, тому що в будь-якому випадку це заморожений конфлікт. І це питання років, коли він знову прийде з вторгненням. А він це зробить. При цьому Зеленського уточнили, чи має він на увазі, що потенційна угода з Путіним не спрацює так само, як не спрацювала Мюнхенська угода з Гітлером від 38-го року. Мені здається, що йому подобається процес. Це проблема. Йому подобається процес, йому не важливо, що окуповувати. Йому подобається процес. Це його історія. І він буде робити це з однією державою, з інакшою.
з військовою окупацією, політичною окупацією Білорусі, як він це вже зробив, поділити Грузію. І на сьогодні почати, і він справді почав змінювати їхній напрямок, з напрямку ЄС, знову назад, в сторону Росії. Він зараз це робить, ми дуже любимо грузинський народ, і я сподіваюся, що так не буде, і цим не завершиться, але йому подобається цей процес. Президент України Володимир Зеленський сподівається, що політика Сполучених Штатів Америки не зміниться в разі перемоги Дональда Трампа на виборах президента США у листопаді цього року. Про це глава держави також сказав під час спілкування в інституті Рональда Рейгана у Вашингтоні. Зокрема, у Зеленського запитали, як російський диктатор сприймає чинного президента США Джо Байдена і колишнього президента Дональда Трампа. Йому, Путіну, не подобається Америка. Байден і Трамп є дуже різними, але вони підтримують демократію. І з цієї причини, на мою думку, Путін ненавидітиме їх обох. Я так думаю. Президент України додав, що у Сполучених Штатах Америки рівень ВВП в 10 разів більший, аніж у Росії, тому Путіна не можна сприймати як партнера. При цьому Зеленський назвав Путіна «малим». Зеленський вважає, що, цитую, «він дійсно малий, але коли ми боїмося його, він починає ставати більшим. І це помилка усього Заходу, у тому числі впродовж останніх 25 років». Також президент України припустив, що, ймовірно, російський диктатор Володимир Путін чекає на вибори в США у листопаді, бо потім, можливо, зміниться американська політика. Цитую, «я сподіваюся, що вона ніколи не зміниться», наголосив Зеленський і додав, що Путін має це розуміти. На переконання президента України, Путін намагається розділити світ, Америку і різні країни в Європі. Водночас, на думку Зеленського, вибори у США залежать від американського народу, і Україна поважає рішення американців. Крім того, у Зеленського запитали, чи побоїться він, що в разі перемоги Трампа на виборах президента США він виведе Америку з НАТО. Президент України відповів, що має надію, що США ніколи не залишать НАТО. Зеленський наголосив, я сподіваюся, що Сполучені Штати ніколи серйозно не думатимуть про вихід з НАТО. На минулому тижні низка військових баз США у Європі була переведена у стан підвищеної бойової готовності після того, як розвідка країни з'ясувала, що особи, яких підтримує Росія, можуть готувати диверсійні атаки на військовий персонал та об'єкти США. Про це пише CNN, посилаючись на низку співрозмовників, які ознайомлені з цим питанням. За словами співрозмовників, розвіддані говорять про те, що Росія розглядає військові бази та військовослужбовців США як можливі об'єкти атак, використовуючи проксі-сили, до прикладу, інцидентів, що були виконані або зірвані в різних місцях в країнах Європи впродовж останніх місяців. Також у виданні зазначили, що у квітні двох громадян Німеччини та Росії було заарештовано за звинуваченням у підготовці вибухів та підпалів на низці об'єктів, зокрема і на військових базах США на замовлення країни-агресорки Росії. Співрозмовники наголосили, що інформація розвідки, яку США отримали впродовж останніх двох тижнів та про які раніше було невідомо, було визнано достатньо тривожною, аби застосувати додаткові протоколи безпеки. Крім того, 30 червня кілька американських військових баз у Європі підвищили рівень тривоги до стану захисту сил Чарлі, який застосовується, коли стався інцидент або отримана розвідувальна інформація, що вказує на ймовірність певної форми терористичної дії або нападу на персонал чи об'єкти. Водночас високопоставлений чиновник НАТО повідомив, що Альянс значно збільшив обмін розвідувальною інформацією щодо російської кампанії таємної саботажної діяльності в Європі, яка стає все більш нахабною та агресивною в останні місяці через вибори на Заході, адже це є чудовою можливістю для Росії спробувати підірвати громадську підтримку України, вважає посадовець. Своєю чергою Європейське командування Збройних сил США наразі не коментує причину зміни рівня захисту сил минулого тижня, проте речник командування Ден Дей зазначив, що наше посилення пильності не пов'язане з якоюсь однією загрозою, а зумовлене поєднанням факторів, що потенційно впливають на безпеку американських сил на європейському театрі воєнних дій. І новий Кір Стармер дав зрозуміти, що
Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для нанесення ударів по військових цілях на території Росії. У такий спосіб він підтвердив політику попередників щодо використання британської зброї дальньої дії на війні в Україні, пише Bloomberg. Стармер погодився, що Україна має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, подаровані Британією. Ракети мають використовуватися відповідно до міжнародного гуманітарного права, тобто, як зазначив прем'єр, Storm Shadows мають використовуватися в оборонних цілях. Як прокоментував Джеймі Ши, колишній чиновник НАТО, а нині науковий співробітник Chatham House, українці повинні мати можливість завдати удару у відповідь по російських військових об'єктах, але не по цивільних. Стармер та інші лідери НАТО проведуть тут червону межу. Удари мають бути спрямовані проти справжніх військових цілей, наголосивши. Коментуючи удари окупантів по Охмадиту, Стармер сказав, що це був абсолютно шокуючий, жахливий напад, який став дуже важливим, хоча й трагічним тлом для цього саміту. Моє послання президенту Путіну таке. Цей саміт НАТО слід розглядати як чітку і єдину рішучість союзників по НАТО та інших країн, які перебувають там одночасно, підтримати Україну і протистояти російській агресії. Безпілотники вдарили по 4-му державному центральному міжвидовому полігону в Ахтубінському районі Астраханської області Росії. Про це повідомили російські телеграм-канали. За інформацією соцмереж, дрон уразив монтажно-випробувальний корпус на майданчику номер 105. На відео можна побачити, як безпілотник завдає удару по будівлі, з якої йде дим. Відповідно, ви зараз бачите відео, як цей безпілотник летить. А поки що і місце удару знаходиться близько за 590 кілометрів від лінії фронту. Своєю чергою в Астра додали, що безпілотники вдарили по території однієї військової частини під Знам'янськом, де знаходиться військовий полігон Капустин-Яр. У квітні там відбувалося випробування міжконтинентальної балістичної ракети. За інформацією видання «Мілітарний», на цьому полігоні росіяни випробовують велику кількість різних ракет малої та середньої дальності, крилаті ракети та ракети протиповітряної оборони. Однак очільник Ахтубінського району у своєму телеграм-каналі повідомив, що атаку дронів, як завжди, успішно відбито. Він додав, що російські окупанти збили нібито понад 20 БПЛА. І, за словами чиновника, жертв руйнування на території району не було зафіксовано. Процитую, величезне прохання жителям бути пильними, зберігати спокій і почуття громадянської відповідальності. Про це не тільки поговоримо зі спікером, якого за декілька секунд долучу до прямого ефіру. Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, буде разом із нами. Пане Романе, добрий вечір. Я рада вас бачити, і слава Україні. Героям слава, бажаю всім здоров'я. Пане Романе, розпочнемо ми з вами з приємної новини про те, що Данія і Нідерланди розпочали передачу Україні винищувачів F-16. Вже цього літа вони допомагатимуть, на щастя, захищатися від російської агресії. Про це заявив держсекретар Сполучених Штатів Америки Антоні Блінкен під час громадського форуму НАТО на полях саміту Альянсу в Вашингтоні. Як сприймати ці заяви? Звісно, ми не кажемо і не питаємо, коли саме вони мають надійти до України. Ми розуміємо, що це буде літо. Проте, ваша реакція на ось ці повідомлення? Ну, ми вже слышали заявлення о том, что F-16 будут после Пасхи, потому что до следующей Пасхи должны зайти. От нашего воздушного командования было когда-то такое заявление. Потому сейчас, естественно, услышав о том, что еще раз у нас будут F-16, ну, можно так чуть-чуть порадоваться тому, что не было заявлено о том, что F-16 не будет. То есть отрицательный результат нас бы, конечно, удивил и озадачил. А вот то, что они будут, ну да, однозначно. Летный состав учится, выделены большие деньги на обучение. Инженерно-технический состав подготавливается, тоже идет обучение, подготавливаются аэродромы. Потому F-16 у нас точно будут. Летом, я думаю, этим летом. Хотя, опять же, мы об этом говорили и весной, когда нас так же само со 100% гарантией заверяли о том, что будут до конца весны, по крайней мере, F-16. Ну, давайте теперь подождем до конца лета. И увидим, я думаю, увидим хотя бы пару самолетов F-16
на одну из наших баз или для выполняющих боевые задачи. Если говорить, допустим, о перспективе, чисто о перспективе, то примерно пару эскадрилей мы, наверное, до конца этого года в принципе можем получить, если, допустим, Дания и Норвегия начала передачу F-16 к нам, или, допустим, готовятся к передаче, то это где-то 24-30 самолетов мы можем получить. Это примерно две эскадрильи, то есть двухэскадрильная бригада. Но, опять же, это минимум. По большому счету, если будут проведены серьезные, то есть будут применены серьезные усилия, дипломатические, естественно, в основном эти, то мы, может, и получим еще там несколько самолетов до 40, ну, я думаю, где-то еще одну эскадрилью до 40, для того, чтобы у нас бригада была хотя бы 40-самолетная, то есть трехэскадрильная полноценная бригада. Это хотелось бы на стартовом минимальном этапе получить, иначе в то количество самолетов, о которых мы говорили до этого, оно не принесет практически никакого серьезного влияния, то есть не создаст серьезного влияния на линию боевого соприкосновения. Они могут в малом количестве, они могут использоваться пока только в качестве летающих пусковых установок, таких НАСАМСов летающих. Ракета в основном АМ-120, она что в НАСАМСе, что в F-16 используется против аэроцелей, а просто где-то F-16 на каком-то участке будут прикрывать в определенный сектор с неба, не более того. Потому все будет непосредственно зависеть от количества. От количества самолетов, которых нам надо, ну, как минимум, вернее, максимум около 200, для того, чтобы полностью перевооружиться, а как минимум 3 бригады – это около 120 самолетов. Пане Романе, от якраз таки президент України Володимир Зеленський під час інтерв'ю в Інституті Рональда Рейгана в США сказав, що Україні необхідно щонайменше 128 винищувачів F-16, щоб ефективно протистояти Росії в небі. При цьому президент фактично констатував, що кількість обіцяних Україні F-16 союзниками на сьогоднішній день не зможе кардинально змінити ситуацію на фронті. І зважаючи на те, що Росія дійсно щодня використовує 300 літаків в операціях проти України, то 10-20 і, або, як ви сказали, там 3 ескадрилі, 40 літаків F-16 – це фактично ніщо в порівнянні з тим, що використовують і в яких кількостях використовують окупанти. Проте ще є інформація, що польський прем'єр Дональд Туск сказав, що має намір передати і міги, яких налічується близько 15. У тому випадку, якщо союзники по НАТО розгорнуть винищувачі для патрулювання повітряного простору України. Однак, на вашу думку, пане Романе, чи не буде це для Альянсу проблемою? І видання Forbes зазначило, що поляки відправлять українцям міги, оскільки необхідність цього очевидна. І про яку кількість потенційно тут може йтися? Ну, у поляков есть как минимум одна полноценная эскадрилья, то есть от 14 и дальше самолетов, которые они могут, в принципе, нам передать. То есть МиГ-29, это модернизованные машины, которые, в принципе, могут нести часть европейского, натовского вооружения. Часть только, естественно, не весь спектр. Некоторые самолеты, скорее всего, у нас уже летают, МиГ-29. Мы видели GBU-39, это планирующая авиабомбу на подвесах МиГ-29, скорее всего, это один из таких польских самолетов. То есть мы получали в течение нескольких лет, получали от поляков эти МиГи, и, я думаю, часть была передана именно с этим оборудованием уже под подвес европейского или натовского вооружения. Даже одна эскадрилья, ну, добавит, конечно, ну, во-первых, она восстановит наши потери, у нас есть потери однозначно, то есть восстановит наши потери в самолетном парке. И те модернизации, пусть небольшие, но дадут нам возможность использовать часть вооружений, которые нам передаются непосредственно с носителей, которые могут их применять, без переделок, которые пришлось нам применять на тех же Су-24 для подвеза Storm Shadow и Скалпов, ну, еще на нескольких самолетах Су-25, Су-27, то есть здесь непосредственно уже переделанные, модернизованные машины. Они дадут, конечно, определенный коэффициент для работы наших воздушных сил, то есть увеличение этого коэффициента, но это, так сказать, не кардинальное решение. Кардинальное решение здесь Верховный однозначно прав. Мы примерно говорим о одном и том же, только немножко с разных ракурсов. То есть действительно одна бригада, но она не даст, реально не даст
тех того преимущества, которое в принципе может дать воздушная компонента. Для того, чтобы это преимущество было, причем преимущество в воздухе, это первое, что надо завоевывать. И использование бригад для ПВО, значит, для прикрытия с воздуха наших основных объектов. И для наступательных действий, то есть для контрнаступательных действий, надо как минимум 3 бригады. За бригады я уже сказал, то есть это 40, ну, примерно 40 самолетов в бригаде, 3 бригады, 120 самолетов. Есть еще там коэффициент по спаркам, так называемым, пусть еще там 8 самолетов спарок, которые нужны для провоза и контрольных полетов летного состава. То есть где-то, ну пусть 128, но реально где-то 120-150. Это в зависимости от еще коэффициента замены самолетов, которые будут уходить на профилактические работы. Есть определенный график проведения в технико-эксплуатационных частях межрегламентных работ, то есть регламентные работы, которые проводятся на определенных базах, и на замену нужны самолеты. Поэтому минимум 120 самолетов нам надо для того, чтобы, ну, показали они свою работу полноценно. А реально, я еще раз повторюсь, около 200, то есть нам надо 5 бригад 40 самолетных, где-то 5 бригад для того, чтобы полностью перевооружить наш парк воздушных сил. Пане Романе, оскільки ви згадали про такі ракети як Storm Shadow, згадаю і заяву нового прем'єр-міністра Британії Кіра Стармера. Він дав зрозуміти, що Україна може використовувати британські ракети Storm Shadow для нанесення ударів по військових цілях на території країни-агресорки. Проте для нас це не щось нове. Він просто підтвердив політику попередників щодо використання британської зброї. І Стармер погодився, що Україна має вирішувати, як використовувати ракети Storm Shadow, подаровані Британією. Якщо враховувати дальність Storm Shadow, то до яких військових цілей на території Росії ми можемо діставати? І ще додаткове запитання. Як я розумію, то Storm Shadow і Scalp, ці ракети, вони не інтегровані разом з F-16. Нет, F-16 их нести не может. Их может нести «Мираж». Почему мы надеемся на то, что хотя бы несколько пар или даже эскадрилья «Миражей» может появиться, помочь нашим Су-24 там, выполнять эти задачи? Как раз вот именно «Миражи» французские. А наши летчики уже давно летают на «Альфа-Джет». Это такой учебно-тренировочный самолет, учебно-боевой самолет, который в основном используется французскими летчиками для подготовки уже для полетов на «Миражах» и на «Рафалях». То есть промежуточный вариант у нас это Л-39 в основном, у французов это «Альфа-Джет». Вот на «Альфа-Джете» уже часть наших летчиков давно летает, та группа, которая прошла обучение в Великобритании, дальше она ушла во Францию. Поэтому можно надеяться, что как раз «Миражи» для «Скалпов» и для «Storm Shadow» будут использоваться. F-16 в основном это, если говорить о крылатых ракетах, есть хорошая крылатая ракета, американская JASSM, с дальностями от 500 до 950 километров. И если нам ее дадут, и дадут в достаточном количестве, и разрешат работать по военным объектам в России, то, в принципе, за Волгу будем доставать. До Урала не достанем, конечно, но за Волгу это основные те 40 аэродромов, на которых располагаются российские самолеты сейчас тактической авиации, которые работают по Украине. А если нам разрешают, наконец, работать Storm Shadow, самое интересное, что мы давно уже слышим, что никто не запрещает работать Storm Shadow по России, но еще ни одна Storm Shadow по России не зашла. Непонятно тогда, если нам англичане разрешают, у нас что тогда, военно-политическое руководство тормозит эту работу, что ли? Почему? Потому что у нас есть Су-24, которые могут работать в том шеду. В принципе, без проблем они и работали. И, в принципе, как минимум, это 250 километров. Это 250 километров боевой радиус, минимальный боевой радиус для этой ракеты. Ну, пусть, допустим, самолет может выйти, ну, не, даже не подходя к там, линии боевого соприкосновения, даже за 50 километров запустив ракету с малых высот под радио горизонтом, уже как минимум в 200 километров глубину можно было бы работать по российским 5 областям. Мы бы это сразу увидели. Дело в том, что в основном там часть аэродрома расположена как раз
вот в этой, ну, то есть с достижением Storm Shadow в 200-километровой зоне. Уже мы слышали работу Storm Shadow и по Брянску. То есть Брянск, Воронеж, Белгород, Ростов и Курск, они уже были под ударами. То есть имеется в виду военные объекты, аэродромы под этими городами. Там под каждым городом несколько аэродромов есть военных. И по большому счету уже давно могли использовать. Потому большой вопрос сейчас есть к нашему главкому, к генштабу, к политическому, военно-политическому руководству. Нам разрешают, несколько раз нам это уже говорили, что нам разрешают работать в Storm Shadow по России. Почему мы не работаем? Вопрос вот к нашей верхушке, которая принимает решение на такого рода работу. Пане Романе, запитання, на яке поки що немає відповіді, проте, якщо я не помиляюся, і ми з вами про це говорили, то по території Російської Федерації прилітали ті ж самі французькі бомби «Хаммер» по території Білоруської чи Курської області. Тому такі випадки використання західної зброї по території країни-агресорки ми бачили. Але чому не б'ємо ракетами «Storm Shadow» і «Скальп», тут, звісно, знову ж таки наголошу питання. Так и есть. Хаммерами-то мы работаем. Но дело в том, что Хаммер — это корректируемая авиабомба. Для того, чтобы ее сбросить, это надо самолету подойти на высоте примерно в 10 километров, и тогда она может спланировать еще километров 70. Ну, в зависимости от скорости сброса, высоты сброса 50-70 километров. А работали Хаммерами в основном по трансграничным областям, то есть в районе Белгорода, в районе того же Курска, то есть Белгородской и Курской областей, и на глубину, ну, 20 километров. А это, значит, с предельно малых высот. Там есть такой механизм, когда на предельно малой высоте подходит истребитель, сбрасывает, или бомбардировщик сбрасывает «Хаммер», а дальше «Хаммер» включает разгонный блок, там есть, то есть это планирующая авиабомба, но с ракетным ускорителем, так называемый. Разгонный блок, который выбрасывает ее на высоту там больше 5 километров, в зависимости от траектории, разгоняет на околозвуковую скорость, и дальше она еще допланирует километров реально около 20-30. Но это не 250 километров, как может быть у Storm Shadow, потому вопросы по Storm Shadow до сих пор есть, к Хаммерам вопросов нет. Как работали, так и работаем. В принципе, неплохая авиационная планирующая авиабомба, 250 килограмм боевой части, она наносит серьезный ущерб российским войскам. Но опять же, это тактический уровень, даже не оперативный. Это тактический уровень, максимум на глубину, ну, вот, километров, ну пусть 20. То есть это по большому счету, что можно отработать по этой авиабомбе. Какие-то склады, может быть, места сосредоточения российской техники или командные пункты, не более того. До аэродромов этой авиабомбы не достанешь. Пане Романе, також у найближчі місяці Сполучені Штати Америки та їхні союзники передадуть десятки тактичних систем протиповітряної оборони. Про це повідомляв і міністр оборони України, розповідаючи про початок роботи на Вашингтонському саміті НАТО. Він сказав, що рішення включає додаткові батареї Patriot, систему SAMT та компоненти для їхньої роботи. Проте тут хотілося поговорити не про Patriot, а про такі системи, тактичні системи ППО, такі як NASAMS, Hawk, IRST, SLM, Гепарди, адже у найближчі місяці знову ж таки США та союзники передадуть такі системи сподіваємося, в достатній кількості ми будемо очікувати, наскільки така номенклатура посилить захист неба, якщо не говорити про Patriot і про SMT, а про саме ось NASAMS, Hawk і IRST. Це мало і середній дальності зенітно-ракетні комплекси. Гепарди 4 кілометра, дві пушки отрабатывають. Ми бачили цю машину, дуже хорошо працює, десятки років вона вже стоит в строю, вот десятки этих машин нам были переданы. Но это зенитка с хорошим локатором, хорошей скорострельностью, но все-таки зенитка, дальность 4, до 4 километров. Армейского уровня, она может работать и в качестве какого-то объектового, в объектовом режиме, но в основном армейского уровня, то есть технику в движении может прикрывать. Вот на самсы и IRST очень хорошо себя показали эти зенитно-ракетные комплексы. В этом тысячелетии
производители пошли по новому, так сказать, по новому пути для создания зенитно-ракетных комплексов. Взяли ракеты от систем воздух-воздух, то есть грубо забрали у самолетов ракеты и приземлили их. На САМС это ракета АМ-120, F-16 ее несет, часть и других самолетов. Ее приземлили, получился на САМС очень хорошая система, до 40 километров выполняет боевую задачу. Айрис-Т СЛМ — это тоже ракета воздух-воздух, то есть забрали ее у европейских самолетов, Айрис-Т ракета так называется, и Айрис-Т СЛМ или Айрис-Т СЛС, в зависимости от дальности, это наземный комплекс, малой средней дальности, тоже 20-40 километров. То есть это, в принципе, это дальность 40-километровая, можно их считать тоже объектованными. Они могут прикрывать даже те же Патриот, либо прикрывать какие-то объекты, в основном от аэроцелей, так называемых. Хоук, вот сейчас были хорошие кадры, три ракеты Хоук, это уже полсотни лет, наверное, этой системе. Она в свое время разрабатывалась как основной зенитно-ракетный комплекс, на смену которым пришел тот же Патриот. То есть до Патриота был Хоук. И вот в достаточном количестве этих Хоуков сейчас есть еще в мире. Причем количество исчисляется сотнями установок, тысячами пусковых установок, десятками тысяч ракет. Они есть, их можно перебрать, поставить на боевое дежурство. Они, может быть, конечно, чуть хуже Патриотов, но примерно на уровне тех же НАСАМСов и АРСТ, если запускать не одну ракету, а, допустим, три. Там все-таки коэффициент уничтожения, то есть коэффициент срабатывания раза в два меньше, чем у НАСАМСа или в АРСТ. Но, тем не менее, две или три ракеты выполняют свою задачу. То есть пуск трех ракет с одной пусковой установки отминусует, в принципе, любую аэроцель. Не баллистическую, по баллистике там сложно работать, а аэроцель точно отминусует. Вот если бы там с десяток Хоуков стояло по периметру пусковых установок, по периметру Киева, то есть по большому счету можно было бы все эти ракеты, которые вот заходили на тот же Ахмадет, перехватить еще в полях до подхода к самому Киеву. Их надо просто было бы расставить около, ну, где-то 4-5 комплексов до десятка пусковых установок. И они тогда выполнили свою боевую задачу. Ну а реально Киев прикрыть Хоуками можно было бы там чуть ли не в два периметра, то есть два раза окружить и, в принципе, не дать возможности. Но для этого надо достаточное количество Хоуков. Они есть, еще раз повторюсь, в свое время первыми нам, по-моему, Испания их начала передавать и подготавливать наши экипажи. Неплохо работают, и самое главное, очень много ракет, и они не такие дорогие, как ракеты к Патриоту, в несколько раз дешевле, чем ракеты к Патриотам, тем более они уже выходят, сроки эксплуатации выходят этих ракет Хоукам, и их можно, в принципе, использовать по российским ракетам. Пане Романе, якраз таки про російські ракети, про ракету Х-101, якою Росія вдарила по дитячій лікарні Ахматит у Києві 8 липня, містить західні комплектуючі. Росія виробляє нині майже у 8 разів більше Х-101, ніж до повномасштабного вторгнення, і як і раніше залежить від запчастин із західних країн, особливо зі Сполучених Штатів Америки. Про це йдеться в публікації Financial Times. Чи вкотре це свідчить про, на жаль, успіхи Кремля в ухиленні від санкцій та який вихід із ситуації? Коротко, будь ласка, пане Романе, до хвилинки попрошу. Дякую. Все просто. Санкції, самые лучшие санкции, это санкции Малюка-Будана. Уничтожение прямое, тогда не работают. Все остальные санкции не работают. Осталась одна опция, которую надо включить или попытаться ее протолкнуть к принятию. Это признание России спонсором терроризма или государством-террористом. Вот только вторичные санкции на любые контакты с этим государством-террористом могут остановить движение в Россию комплектующих. По-другому это не работает. По-другому любая серая схема, россияне однозначно закупят эти комплектующие для своих ракет и будут дальше кошмарить Украину и готовиться к ударам по натовским странам. Пане Романе, я вам дуже дякую за вашу професійну думку. З вами не прощаюся, кажу до зустрічі. Нагадаю, що Роман Світан, військовий експерт, льотчик-інструктор, полковник запасу української армії, був з нами на прямому зв'язку. До нашого прямого ефіру долучаю колегу Андріану Кучера, ведучу 24-го каналу, яка зараз перебуває на полях саміту Вашингтону.
Ми долучимо мою колегу за декілька хвилин, сподіваюся. Я ж нагадаю, що лідери НАТО, які зібралися у Вашингтоні на історичний саміт, мають намір розглянути шляхи посилення підтримки України в її війні проти російської агресії. Лідери НАТО 10 липня, тобто сьогодні, обговорять пропозицію генерального секретаря Єнса Столтенберга про надання Україні 40 мільярдів євро, а це 43 мільярди доларів військової допомоги на наступний рік. І у вступній промові на саміті 9 липня, присвяченому 75-й річниці НАТО, Байден заявив, що Росія прагне не менше, ніж стерти Україну з лиця землі. Але він рішуче наполягав на тому, що президент Росії – диктатор. Володимир Путін не переможе. І більше зможе нам розповісти Андріана Кучер. Ми її будемо долучати в наступній годині, за 20 хвилин обов'язково розповість усю актуальну інформацію, яка їй відома станом на зараз. Будь ласка, не перемикайтеся і дочекайтеся. За 20 хвилин зустрінемось.